У Рівненській міській поліклініці номер 2 не надто людно. Тутешні медики констатують, у вересні до них з ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції звернулось удвічі більше пацієнтів. Випадків грипу не реєструвалося. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що розпочався навчальний сезон, почались похолодання і, можливо, це спровокувало появу нових спілкувань, передачу циркуляції вірусів. Приїжджали діти з різних регіонів, обмінялися збудниками і, можливо, похолодання дало поштовх до нових захворювань. Зростання випадків захворювання помітили і у рівненських аптеках. Зачасту люди беруть загальнозміцнюючі препарати, вітаміни. Рідко хто вже звертається так, що захворів і потребує комплексного лікування. Турбується про себе, про здоров'я діток, беруть комплекс для всієї сім'ї, для того, щоб не захворіти. І це правильне рішення, погоджуються медики, адже готуватися до щорічної епідемії варто завчасно. Традиційно нагадують, щеплені люди не захворіють. А очікувати на нові штами грипу не варто. Вкладатимуть в ліжка рівнян вже знайомі різновиди. Це буде грип А Каліфорнія, Гонконг і Бразиль. Ці всі штами циркулювали і за рекомендацією ВОЗ, вони якби по циркуляції вносяться до переліку вакцини, які будуть вироблятися. Робити щеплення найкраще у жовтні і листопаді. Втім, не варто забувати і про часте миття рук, не контактувати з хворими людьми та одягатись по погоді. Останнім рецептом радять скористатись і синоптики. Нагадують, ранки та ночі вже холодні. У нас очікується температура повітря протягом 5 днів буде сягати 10-13 градусів тепла. І вночі вже ми очікуємо заморозки не тільки на ґрунті, а й в повітрі. Вона сягатиме -2, -5. Вночі і вранці. Втім, є у синоптиків і приємна новина. В другій половині жовтня на рівнян очікує ще одне бабине літо. Катерина Мункач, Олег Тарасович. Новини Рівного.